вітаю, я Катя Осадчо. Світське життя починається. Дивіться сьогодні шоу Нестора Шуфрича з прем'єр-міністром. Вам обом приписують роман. Один і той же чоловік. Кого Філіп Кіркоров розкрутив на Євробачення цього разу? And 12 points from Ukraine. Коли ж весілля Ані Лорак? Так само, бачите, робота. Діаманти Кінахів. Це наш маленький секрет. Нова щелепа Таїсі Повалій. Коштувало вам це 100 тисяч доларів. З Лондона з любов'ю. Якщо це стриптиз, то це стриптиз. Інгеборга Дапкунайте. Ева Герцегова. Скарлетт Йоханссон на лондонській вечірці. Найдавніша світська подія України – церемонія нагородження «Людина року». Вечірні сукні шиються за півроку, а заради проходу цією червоною доріжкою відкладаються усі справи. Як відбудеться церемонія цього вже 13-го разу, ми зараз з вами побачимо. Ходімо! На початку цього року ви оголосили, що ваше весілля буде навесні. Вже весна, дату вже визначено. Зараз буде презентація в Москві нового альбому, я готуюсь до цього. А Мурат відкрив туристичну агенцію, так само, бачите, робота. Але я думаю, що вже навесні ми вже навіть вибрали місяць, серпень. До серпня вже не так багато часу залишилося, вже потрібно визначатися з місцем, з кількістю гостей. Ну, ми все, я головне готую список гостей, Мурат список своїх гостей, тобто ми об'єднаємося, тобто йде підготовка, все спокійно, тобто країна може спокійно спати і відчувати, що таке відбудеться все. Наскільки мені відомо, буквально нещодавно ти відправив свого молодшого сина Нестора вчитися до Швейцарії, тому що ти був незадоволений його поведінкою. У нас відбулася чоловіча розмова, і я запропонував йому два варіанти. Або школа з дуже таким строгим, скажімо, майже режимом, або Суворівське наше училище. Він погодився спробувати, можливо, рік повчити за кордоном. Скільки коштує навчання у тій школі, до якої ти відправив Нестора? Я скажу, не набагато дорожче, ніж у приватному ліцеї в Києві. Тут у твого молодшого сина в Києві була охорона, була своя машина з водієм. Також у Швейцарії теж він знаходиться під наглядом охоронців та має усі ті блага, що були у нього тут в Києві. Охорони у нього не було, у нього був водій в Києві. Необхідності, щоб для нього був водій, під час навчання нема, тому що за територію школи він не виходить. Вже понад два роки уся країна говорить про твої стосунки з прем'єр-міністром України. Як ти це коментуєш? Ви знаєте, я вже навіть не посміхаюся, тому що, на мій погляд, бажання у когось створити український варіант Ромео і Джульєти вийшов долі невдалим. Чи обговорювали ви з Юлією Володимирівною Тимошенко оцю ситуацію, що вам обом приписують роман? Останній раз я з Юлією Володимирівною спілкувався в прямому ефірі у Савіка Шустера, коли вимагав від неї відповідальності щодо її заяви щодо імпічменту Ющенка. Але це політичні моменти. Чи обговорювали ви питання, що стосуються вас особисто? Це було за останні декілька років єдине пряме спілкування з Юлією Володимирівною, і про це могла пересвідчитись вся країна в прямому ефірі. Тобто ви не бачилися за лаштунками і ви не спілкуєтеся поза ефіром? Якщо ми не бачились, це було б некоректно, тому що вона декілька разів приходила в сесійну залу Верховної Ради України, і безумовно я не міг її не бачити, коли вона знаходилась і сиділа в прем'єрському кріслі в залі Верховної Ради, трошки ліворуч від мене, де я сиджу як народний депутат України. Чи то фінансова криза спричинила хвилю патріотизму, чи курс долара відмінив закордонний шопінг, але більшість публічних дам цього разу на церемонії «Людина року» не хизувалися сукнями від іменитих дизайнерів та брендів, а надали перевагу вітчизняним виробникам.
вразила обсягом рючів та кількістю камінчиків Сваровські сукня Ані Лорак, в яку співачка перевдягнулась для виходу на сцену. Автор Стела Шаховська, яка щойно пошила усі костюми для концертного туру Лорак. Червону сукню з глибоким декольте цієї ж української дизайнерки обрала Влада Литовченко. Ще минулого року на цій самій церемонії власниця модельної агенції двічі перевдягалася і встигла продемонструвати аж дві вечірні сукні Роберто Каваллі. Цього разу вже заміжня світська левиця зупинилася на одному вбранні, підтримавши вітчизняного модельєра. Яну Клочкову одягнув дизайнер з Луганська Євген Фененко. Інша олімпійська чемпіонка Лілія Подкопаєва обрала сукню київської студії Дизайн-бюро. Маша Єфросиніна, що безліч разів з'являлася на глянцевих обкладинках та червоних доріжках у знаменитих дизайнерських сукнях, цього разу довірилася популярному українському стилісту Ользі Навроцькій. Навро – так називається власний бренд Ольги, в сукні якого вийшла в світ телеведуча. Компанію сукні Навроцької склала знаменита сумочка-пташка Жюдіт Лебер, інкрустована кольоровими кристалами. Титуловані красуні українським дизайнерам зрадили з американськими. На Міс Україна 97 Ксенії Кузьменко – сукня Марчеза. На новоспеченій Міс Україна Всесвіт Христині Коц-Готліб – Дженні Пекхем. Новими діамантами сяяла Марина Кінах. Дружину народного депутата прикрашав масивний гарнітур під шопар. Зроблено в Україні! Чому Анатолія Кирилича ніколи не вбираєте у смокінг та метелик? Неправда, вбираємо. Так? Да. Даже на прийомах у шведського короля, у англійської королеви. Але сьогодні головну роль виконує Марінка. Сьогодні он Катя, муж Маріни Кінахані, я жена Анатолія Кирилича. Перший раз, мабуть. Прекрасно, що сьогодні на вас це подарунок Анатолія Кирилича. Это наш маленький секрет. Це ваш подарунок? Да, це наш подарунок. До якої нагоди? За те щастя, що рядом зі мною зараз, і плюс за ту велику нагороду, і саму велику посаду в житті, і статус за Софійку. За 13 років у нагороджених премією «Людина року» побували чи не усі українські політики, бізнесмени та актори. Цього разу свою статуетку отримав епатажний ректор Михайло Поплавський, народний депутат Василь Горбель, а також російський співак, народний артист одночасно двох країн – України та Росії Філіп Кіркоров. Мамбо, мамбо, кетамельор, рікар-карі, качур ляду. Ай, мамбо, мамбо, кетамельор, рікар-карі, качур ляду. А ти солі тайот, я мари, а ти солі тайот, декари. А ти солі тайот, я мари, а ти солі тайот, декари. Филипп, буквально через несколько месяцев в Москве пройдет конкурс Евровидения. Вы считаетесь чуть ли не главным специалистом по этому конкурсу в СНГ. Кого будете продюсировать на этот раз? Ну, я бы побоялся этого слова «продюсировать». Я буду болеть и буду поддерживать своего друга, артиста из солнечной Греции, который когда-то уступил вашей Руслане в 2004 году на Евровидении в Турции, но обязательно возьмет реванш в этом году. Сакис Рувас, Греция. And 12 points from Ukraine goes to, ну, конечно, for Russia, for Анастасия Приходько, которую вы тут засудили несправедливо. Ну, а 10 баллов тогда за Ксакиса. Недавно вы признали, что несколько лет подряд вас обворовывал личный охранник. Теперь вы охрану сменили. Как искали новых телохранителей? Во-первых, я не говорил и не заявлял, что меня обворовывали. Это очень сложно сделать, потому что у меня двойная охрана. То есть еще охрану и охраняют, и проверяют. Поэтому это невозможно сделать. Некоторые, так скажем, ну, действия одного из персонала, который обслуживает мою персону, вызвали подозрения, и этого человека больше не стало в моем окружении. Не так давно вы въехали в квартиру, в новые апартаменты в одном доме с Аллой Борисовной Пугачевой. И, насколько мне известно, новоселье было громким. Да его не было вообще, по большому счету. Сынка с Яной Рудьковской были у вас в гостях и говорили, гуляли до утра. Это было не новоселье. Тогда у меня каждый день новоселье. У меня в этой квартире гуляют каждый день практически до утра. И не только Плющенко с Рудьковской. Басков с Федоровой, Людашкины, Буйновы. Ну, кто, кого уже только не было в этом. Даже Филипп Плейн был.
Алла Борисовна не жалуется на то, что вы устраиваете такие шумные вечеринки по соседству? Нас разделяет пару этажей. Савіко, відомо, що ви поки що не розлучилися офіційно зі своєю дружиною, але вже зробили пропозицію своїй дівчині Ользі. Це було на честь її 40-річчя, на її день народження. Щоб не опоздати. Зараз у вас змінився статус. Ви перейшли з статусу бойфренда у статус нареченого. Ну, бойфренда у мене ніколи не було. Я не бой і не френд. Ви думаєте про те, що у вас може бути ще одне весілля з білою сукнею нареченою? Знаєте чому? Вот есть такое русское слово, которое я не люблю, но я это слово произнесу сейчас. Это клево. Чисто. Вот просто так. Придумать какой-нибудь сценарий этого вот всего события, да, думать, как это будет, там, как, знаете, какое, платье, да, конечно, платье, но где, как, сценарный план, какие-то неожиданные повороты, там, всякое вот это. Да, это забавно. Где может быть ваше веселье? Я бы очень хотел, чтобы это было в Киеве. Может, в конюшне. Ну, не знаю, ну, на лошадя. Ваші діти вже знають про вашу офіційну пропозицію Ользі? Тому що я пам'ятаю, що у дітей та у вашої вже нареченої Ольги не складаються стосунки, як б цього хотілося б вам. Ні, ну, звісно, не знають. Да? Ну, да, там непрості отношения. Вони приїдуть на весілля? Ну, обов'язково, звісно. Ну, я сподіваюся. А то кінокомедія не вийде. Україну охопила криза, все дорожче. Ви продовжуєте відкривати ресторани. Ресторанів бізнес трошки, звичайно, трошки стало важче, але я хочу вам сказати, що ми оптимісти. І сьогодні кризу тільки оптимісти можуть подолати. Ви ціни піднімаєте? Ні, ми ціни не піднімаємо, ціни ми залишили ті і трошки знизили. А за який тоді рахунок ви виживаєте? Тому що в нас в селі є своя свиноферма, своя городина, ми все своє вирощуємо. У вас є син Олександр. Чим він займається? Саша зараз займається зі мною, зі мною обдарованими дітьми. Він віце-президент Міжнародного благодійного фонду «Обдаровані діти України». Макаричу, ви живете на державній дачі у Кончі-Заспі. Останнім часом ви скаржилися на те, що ваші сусіди, українські мільйонери, гучно себе поводять. Не думали переїжджати? Ні, хай вони переїжджають, я витримую. Будь-яка подія, маленька чи велика, вони щось стріляють весь час. Вони вважають, що феєрверк підносить людину. На ваш ювілей Юлія Тимошенко вам подарувала годинник. Він сьогодні на вас? Ні. Як часто ви його одягаєте? І до яких нагод? В день народження, коли вона мені подарувала, я його одягнув. Люди року розібрали статуетки, а ми їдемо далі разом з партнером програми.